Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтесь разом із нами, обираєте нас. Доброго дня, мене звати Аліна Блохіна. Я рада представити вам гостя цієї ефірної години. Це Олег Саакян, політолог. Пане Олеже, доброго дня вам. Вітаю вас. Власне, розпочинаємо з оперативної інформації у зоні АТО. 12 лютого в зоні проведення антитерористичної операції загинув один військовий, ще двоє отримали поранення. Про це повідомив речник Міністерства оборони з питань АТО Дмитро Гуцуляк на брифінгу у вівторок. За його словами, стан одного з поранених лікарі оцінюють як задовільний, ще одного середньої тяжкості. Минулої доби у зоні АТО було зафіксовано 11 ворожих обстрілів. Власне, ще інформації більше почуємо від речника прес-центру штабу АТО Василя Лабая. За кілька хвилин ми, власне, із ним зв'яжемося, а допоки переходимо до обговорення у студії. Пане Олеже, починаємо із того, що фактично цими днями 3 роки виповнилося Мінську. І обстріли не припиняються. Знаєте, у нас було багато перемир'я, було шкільне перемир'я, хлібне перемир'я, але зведені дані щодня ми бачимо. І чи можемо ми говорити про те, що Мінськ не виконується і неефективний? Чи все ж таки це той майданчик, той формат, до якого ми можемо апелювати, на який ми можемо сподіватися, попри те, що бойовики і Російська Федерація, власне, вчиняє ті дії, які вчиняє? Ну, перш за все, потрібно розділити мінські домовленості і мінський формат, оскільки є мінські домовленості перші, є Мінськ-1, Мінськ-2, умовно названі. Є сам мінський формат. А ключова проблема Мінська – це в неправильному його позиціонуванні. З самого початку його позиціонували як формат по знаходженню миру. Але, направду, в ньому немає ані інструментів, ані функцій для того, щоб дійсно завершити російсько-українську війну. Себто в ньому немає майданчика і можливості говорити про майбутнє. Тобто, що буде після того, як завершиться війна. В ньому немає можливості говорити про те, що є завершенням війни, що є миром, які позиції Росії, які України тощо. В ньому немає можливості притягнення до відповідальності у разі зриву домовленості, які досягаються. Зрештою, сам формат мінської домовленості і мінського формату, він не до кінця зрозумілий, оскільки представлені люди там не мають жодних директив, не мають жодного статусу, в якому би вони знаходилися. Само собою, в таких умовах будь-які домовленості на цьому майданчику, вони не будуть ефективними. По-перше, через те, що від Мінська вимагають миру, який він не може дати. А по-друге, через те, що в реальності своїй Мінськ не має майбутнього і, відповідно, дає різні трактування. Відповідно, є російське трактування Мінська, є українське, може ще десяток придумати, яким чином протрактувати ці пункти. Оскільки в них немає послідовності, чітко закріпленої відповідальності за цю послідовність. В них немає дуже багатьох компонентів, які потрібно було б. Але чому Мінськ, не дивлячись на те, що він скоріше мертвий, ніж живий, він все одно залишається? Тому що як функціональна одиниця мінський формат, він може відігравати свою позитивну функцію. В рамках нього є підгрупи, в ньому є всі інструменти для того, щоб підтримувати комунікацію, перше. По-друге, в ньому є всі інструменти для того, щоб не допускати широкомасштабної війни. І багато в чому через це західні партнери наші і тримаються настільки сильно за Мінськ. Оскільки Мінськ – це єдиний майданчик, який, в принципі, продемонстрував свою ефективність для того, щоб зупинити високу інтенсивність бойових дій в самому початку і підписання, і не допускати її весь цей проміжок часу. Ми все ж таки говоримо про одну загибель на день, а подекуди, дякувати Богові, деякі дні і немає загиблих, а не говоримо, як на самому початку, про сотні. Відповідно, в цьому ракурсі Мінськ скоріше добро, ніж зло. Єдина справа, що не потрібно його сприймати як стратегічно, як панацею, це не пігулка від всіх хвороб. Є ще нормандський формат, є ще Будапештський меморандум, про який потрібно згадувати і потрібно пам'ятати весь час. Є ще можливість пошуку абсолютно інших. Наприклад, ті самі миротворці, які зараз ініціативу обговорюються, вони жодним чином не обумовлені Мінськом. Їх не було в Мінську, ні в форматові, ні в перших, ні в других домовленостях. Але тим не менш про це зараз говорять. Відповідно, є можливості започатковувати якісь ініціативи поза Мінськом. Це не безальтернативний майданчик. Але проблема в тому, що якщо ми розуміємо наш національний інтерес, якщо ми маємо своє бачення, свій порядок денний, то тоді можемо з ним виходити на будь-які майданчики. Але якщо ми намагаємось знайти на міжнародних майданчиках власну позицію, коли ми виходимо туди не суб'єктно, а виходимо туди, розкажіть, що нам робити, допоможіть, то в такому випадку будь-який майданчик не буде для нас сприятливим. Бо це гра. На жаль, війна, якщо ми не говоримо про протистояння військове на фронті, але і в ньому, зокрема, і поза полем бойовим, це гра, в якій потрібна хитрість, мудрість, розум, декілька стратегій, план А, план Б. Без плану, куди б ми не прийшли, чи то в Мінськ, чи то в Абу-Дабі, чи то в Сербію на перемовини, так чи інакше для нас не буде попутного вітру.
Ви вже згадали дійсно про формати, які ще існують поза Мінськом. Ви сказали про Будапештський меморандум, про Нормандію. І, власне, зустріч у нормандському форматі глав МЗС має відбутися 16 лютого у рамках Мюнхенської безпекової конференції. І знову ж таки постає питання. Це, скажімо, більше, знаєте, ми клопочемо на цих зустрічах більше про можливість політично виграти і таким чином змусити Російську Федерацію іти на поступки, зменшувати масштаби своєї агресії. Чи ми маємо шукати якоїсь реальної підтримки, реальної ініціативи, зокрема у тому самому питанні миротворців на Донбасі? Чого ми можемо чекати знову ж таки від Нормандії найближчої? Ну, я думаю, що на цій нормандській зустрічі нічого екстраординарного не відбудеться. Перш за все, є проблеми на сьогоднішній день у Німеччині і фактично статусу представника Німеччини, оскільки зараз проходить Німеччина зону політичної турбулентності, і сьогоднішній очільник Міністерства закордонних справ не факт, що залишиться або залишиться, це не зрозуміло. Відповідно, поки він ніяких гарантій не може давати. І на це буде тиснути Російська Федерація перш за все. По-друге, є просто сьогоднішній контекст зовнішній, що нічого не змінилося реально, кардинально. Відповідно, говорити про те, що є якісь нові ініціативи, суто нові, які можна обговорити на цьому форматі, так само не приходиться. Ну і по-третє, це зустріч на полях Мюнхенської конференції. Там буде дуже великий спектр інших безпекових питань, в яких Україна не є першою, є другою, є третьою, об'єктивно абсолютно. Відповідно, під час цієї зустрічі буде підійматися і інші питання. Чому вони будуть підійматися? І формат, і через те, що Російській Федерації вигідно піднімати одразу декілька позицій, декілька тем, для того, щоб, умовно кажучи, якщо ми програємо на українській дошці, то ми можемо завжди дістати сирійську. Якщо не сирійській, то можемо дістати північно-корейську. І виграючи тут, або затримуючи свої позиції, ми можемо їх конвертувати на іншу. Тому нормандський формат перетворюється в формат, де одночасно йде розмова по декількох напрямках. Україна є, безумовно, центром цього. Україна, безумовно, є наріжним каменем. Але цілий спектр питань, які навіть можуть не стосуватися України, але напряму, але вони можуть впливати на перемовний процес, і вони будуть підійматися там. Тому від цього нормандського формату, я думаю, очікувати чогось нового не потрібно. Але якщо ми в питанні мирного врегулювання конфлікту на сході України сподіваємося на реакцію і на певні дії, це і санкції, це і ось ці механізми, які застосовуються міжнародною спільнотою, то чи не складається у вас враження, що Україна подекуди виноситься за дужки? Тому що якщо ми пригадаємо, до прикладу, і розмову телефонну, яка відбулася напередодні між очільником Білого Дому Дональдом Трампом і Володимиром Путіним, України у цій розмові не було. Тобто був Близький Схід, була Північна Корея, була авіакатастрофа у Підмосков'ї, України там не було. Ми розуміємо, що дійсно, напевно, не такий великий ми політичний гравець наразі для Сполучених Штатів Америки, тому що фактично це потужний гігант Америка, так само як потужний гігант Російська Федерація, але чи не виносять нас за дужки? А за дужки нас не виносять. Ми весь час, навіть якщо про це не говорять, незрімо ми присутствуємо. Але Сполучені Штати багато чого вже сказали, що хотіли Російській Федерації стосовно України, стосовно тих санкцій, які зараз обговорюються. Зокрема, той пакет, опублікований список. І найцікавіша частина – це те, що більша частина його закрита, і тільки список опублікували, а санкційні якраз розслідування саме, воно не є публічним. А після цього слідував візит російських спецслужбовців, очільників 3 спецслужб Росії до Сполучених Штатів. Безпрецедентна річ. Всі 3 летять в Сполучені Штати. Сполучені Штати зустрічаються. Перебуваючи під санкціями. Але тут окремо те, що вони під санкціями. Але уявіть собі, всі ключові 3 спецслужби американські і летять на ковер в Вашингтонський обком, якщо говорити російською мовою, або там за госдеповськими печеньками. Якось воно взагалі вже настільки то принизливо, що складно навіть це пояснити своїм громадянам. І жодною темою антитерористичної боротьби це не пояснить. Відповідно, я думаю, що тут можна припустити, що є момент того, що це була комунікаційна зустріч, на якій Сполучені Штати просто ту закриту частину просто показали. Ми поставимо тут 3 крапки, які обіцяли зараз. Почуємо Василя Лабоя, речника прес-центру штабу АТО. Він з нами на прямому зв'язку телефоном. Пане Василю, доброго дня. Власне, розкажіть, будь ласка, які подробиці зараз оперативна інформація станом на цю хвилину маєте з території проведення антитерористичної операції? Прошу, слухаємо. Вітаю вас, дякую за те, що долучили до свого ефіру. З приводу вашого запитання хочу відзначити, що впродовж сьогоднішнього дня вогнева активність противника
була зосереджена в Луганській області та на Світлодарській дузі, це на межі між Луганською і Донецькою областями. Зокрема, ворог активізувався неподалік населеного пункту Троїцьке в Луганській області. Поблизу цього прифронтового населеного пункту незаконні збройні формування випустили понад 2 десятки мін калібру 120 мм. Також біля Новозванівки бойовики здійснили декілька пострілів з великокаліберних кулеметів. На Світлодарській дузі під ворожий вогонь з міномету калібру 82 мм та гранатометів різних видів потрапили оборонці Луганського. У цьому ж районі з гранатометів та великокаліберних кулеметів були обстріляні наші позиції поблизу Світлодарська. Загалом від початку сьогоднішньої доби зафіксовано 4 порушення режиму припинення вогню з боку бойовиків. За попередньою інформацією, внаслідок сьогоднішніх ворожих обстрілів жоден військовослужбовець сил антитерористичної операції не постраждав. Власне, така інформація станом на цей час. Пане Василю, дякуємо дуже. Радіємо, що сьогодні дійсно немає у нас сумних звісток і зі сходу України. Власне, як ви вже зазначили, немає постраждалих унаслідок обстрілів бойовиків. Василь Лабай, речник прес-центру штабу АТО, був з нами на прямому зв'язку телефоном. Почули, як сьогоднішня доба власне проходить на сході нашої держави. І ми вже з вами, повертаючись до розмови у нашій студії, пане Олеже, згадували сьогодні ось такий момент, як миротворча місія на Донбасі. От, власне, ООН має розглянути застосування контингенту у 20 тисяч військовослужбовців з країн, які не є членами НАТО, і 4 тисячі поліцейських для того, щоб допомогти вирішити кризу в Україні. Про це, власне, йдеться у звіті, який має бути презентований високопосадовцями цього тижня на Мюнхенській конференції безпеки, пише видання Reuters. Звіт склав... Власне, був складений за підтримки фонду колишнього генерального секретаря НАТО Андерса Фог Расмуссена, який тепер є радником президента Петра Порошенка. Його буде презентовано високопосадовців, зокрема спецпредставнику США з питань України Курту Волкеру. Деякі дипломати та експерти називали цифру у 50 тисяч осіб. Однак, на думку Гована, ця цифра є нереалістичною. Москва буде проти такого великого контингенту. Водночас, на шляху до затвердження миротворчих сил ООН є великі перешкоди, відзначає агентство, адже Росія, у якої є право вето, як у постійного члени Ради безпеки ООН, повинна погодитися з усіма деталями. А окрім того, Швеція повинна погодитися очолити місію. Ну от, власне, знову ж таки, питання миротворців актуалізуються, як ми розуміємо, вже на Мюнхенській безпековій конференції. І питання... Безпосередньо до вас, пане Олеже, дійсно, право вето є заветувати миротворчу місію на Донбасі. Росія може, але якщо ми говоримо про перспективу появи блакитних касок на сході країни, наскільки вона є виправданою і необхідною? Які питання мала б вирішити миротворча місія? Тому що багато хто говорить, що це не панацея, це не вирішить збройного конфлікту. Так, це може бути наглядова функція, але... Ну, перш за все, якщо брати доповідь, який очільником виступив екс-генсек НАТО, то це не є офіційна доповідь, це є робота фонду. І тим паче поки що повністю не зрозуміло, про що воно буде в плані змістовно. Я вже бачив певні витіки інформації, скажімо так, по ній, про що там говориться. І дійсно там цифра є 20 тисяч, наскільки я знаю. Справа в чому? Якщо ми говоримо про миротворців, перш за все, це інструмент трішки з іншої історії абсолютно. Миротворці вводяться під час внутрішніх конфліктів, коли вже сторони дійшли до того, що вони домовились про перемир'я. І перед тим, як оформлювати мандат миротворчої місії, фактично досягається підписання меморандуму цей режим перемир'я. У нас немає перемир'я. Росія наполягає на тому, що стороною конфлікту має бути визнані окупаційні адміністрації. Само собою, для України це є неприйнятно. Росія як сторона конфлікту підписувати це не збирається, оскільки вони не вважають себе такими. Ми ж розуміємо, їх там нет, як завжди. Як би там не було. І відповідно в цих умовах цей інструмент, він з самого початку вже не зовсім є ефективним в нашій ситуації. Ну окей, якщо ми на ньому вже зупиняємось, наприклад, все ж таки сьогоднішній дискурс такий, що всі сходяться на тому, що миротворці – це краще, ніж нічого. Є розуміння, що для чого це Заходу. Миротворці – це можливість убезпечити себе від повномасштабної війни. Фактично, це гарантія того, що не відбудеться неконтрольованої різкої ескалації конфлікту. Само собою, це є прийнятно з точки зору європейської безпеки. Якщо немає на сьогоднішній день змоги вирішити безпекові питання, то їх поставити трішки на паузу. В такому випадку миротворці можуть бути як інструмент заморожування конфлікту і затягування. Наприклад, в тій самій Ліберії, якщо не помиляюся, то така місія з кінця 40-х років минулого сторіччя діє до сьогоднішнього
сьогоднішнього дня і нічого не вирішено, і в реальності навіть демілітаризації не відбулося на територіях. Тобто це не є панацеєю в цьому розрізі. Також лунає думка про те, і в цій доповіді, зокрема, наскільки мені відомо, скоріш за все пролунає момент, що миротворці потрібні для забезпечення виборів. Ну тоді питання: забезпечать вибори, безпеку проведення виборів. Розуміємо, що які стандарти і так далі будуть цих виборів, але знову ж таки, за скобки, моделюємо ситуацію. А що після? Вибори заради чого? Відповідно, одразу ж постає питання, заради чого вводяться миротворці? Якщо це для завершення війни, то тоді потрібно мати візію, бачення, хоча б певні засади. Що ж є собою мир після російсько-української війни? Де є гарантії того, що цей мир буде зберігатися? Оскільки миротворці цього миру не принесуть. Вони не будуть воювати за наші території. Вони, більш того, можуть стати навпаки щитом. При необдуманому використанні цього інструменту є ризики того, що для Росії, для Європи ми розібралися, в чому для Заходу, для Росії це може бути перекладання мілітарних видатків на міжнародне співтовариство і отримуючи гарантії за те, що вони зберігають за собою всі інші впливи за окупованими територіями. Умовно кажучи, це вводяться миротворці, безпекові гарантії на себе, що Україна не буде мілітарно звільняти території, таким чином беруться коаліцію країн, а економічний, фінансовий, культурний, інформаційний, політичний, той, що вплив за територіями зберігають за Російську Федерацію. Чи є це для нас прийнятно? Само собою ні. Запобіжником від цього сценарію є доступ до кордону. У разі, якщо отримують миротворці доступ до російсько-українського кордону, то в такому випадку вже хоча б створюються можливості для того, щоб зрушити з мертвої точки цю ситуацію, тоді Україна отримує можливості гри і для того, щоб досягати власний інтерес. Знову ж таки, повертаємось до того. Ми маємо розуміти, що ми хочемо зробити зі Сходом, яка наша є політика, який є пакет проєктів, які ми розгортаємо там. Ми маємо розуміти, заради чого і для чого нам є миротворці. Самі вони по собі – це просто інструмент. Він може бути як ніж для того, щоб нагодувати себе, а може бути для того, щоб вбити. Відповідно, Росія розуміє, для чого нам, Захід розуміє. Поки Україна не розуміє, для чого нам миротворці, а ми весь час чуємо від наших можновладців поза політичною приналежністю тези про те, що от миротворці – це змінить ситуацію. Цілком є вирогідність, що миротворці зайдуть, а потім ми будемо думати, а яким же чином нам взагалі тепер виходити з цієї ситуації. Бо миротворці зайшли, нових ініціатив немає, а нічого це не змінює, а ситуація лише поглиблюється і стає ще гіршою. Чи можна сказати, що вже наразі конфлікт законсервований? Ні, він не законсервований, він знаходиться не в гарячій фазі, але в теплій фазі, коли він може як перейти в заморожений, так перейти і в гострий конфлікт. І от тут питання, якщо миротворча місія з'явиться на Донбасі, чи не заморозиться цей конфлікт? Не факт. Навіть за участі миротворчої місії все одно може відбутися навпаки ескалація. Починаючи від військових історій, наприклад, Росія ж не покладає зусиль по розкачуванню України. Багато в чому мені здається, що взагалі, коли ми говоримо про схід України, окрім того, що не можна говорити про нього у відриві з Кримом, оскільки це є кроки абсолютно однієї тієї самої історії про агресію, не можна ще говорити у відриві від тих мілітарних і немілітарних ризиків, які несе за собою Російська Федерація в цілому, її агресії більш широкою. Оскільки якщо будуть введені миротворці, уявляємо собі ситуацію, і Росія не дає гарантії, що вона зупиняє свою агресію. Росія продовжує розхитувати внутрішньополітичну ситуацію в Україні. У нас на носі вибори. Інформаційно, політично, кримінально тощо. На окупованих територіях постає питання одразу ж епідеміологічної ситуації, обстеження людей і так далі. Вони мають отримати доступ до нормальної медицини. Росія пускає слух про те, що зараз миротворці починають тут вам чіпи вшивати і так далі, щось таке, якусь історію. Росія вже зараз, коли мова йде про миротворців, по своєму телебаченню комунікує наступну тезу, що миротворці – це є окупація. І вони це сприймуть як окупацію цих територій, введення на всі території. Як налаштовані люди на тих територіях після цього? Як вони будуть відноситися до поліцейської чи миротворчої місії? А мова йде про те, щоб ввести 20 тисяч миротворчої місії, 4 тисячі поліцейської місії. Тобто є цілий спектр питань, по яких ми маємо готувати відповіді і маємо мати план А, план Б, план С. Якщо ми його не маємо, то тоді будь-який вітер цьому кораблю не буде попутним. Бо якщо немає вітрил, то нікуди не попливеш. От для нас наші вітрила – це наше бачення, це наша стратегія. Без неї за нас ніхто нашу роботу робити не буде. І миротворці за нас воювати – це не українська армія. Будуть, можливо, дуже здивовані люди, але у разі, якщо українська армія почне, наприклад, звільнення того чи іншого міста, то миротворці будуть вимушені відкривати вогонь по нашій армії, на нашій ж землі. Оскільки однією з гарантій введення миротворців буде якраз підписання того, що є стійке перемир'я і обидві сторони не йдуть на ескалацію конфлікту.
Від питань військових і політичних, знаєте, хотілося б ще торкнутися питань більше побутових, тому що от є дані про те, що збитки від окупації Донбасу сягають понад 50 мільярдів доларів. Власне, про це заявляла під час ухвалення законопроекту щодо реінтеграції Донбасу представник президента у парламенті, нардеп від блоку Петра Порошенка Ірина Луценка. Власне, за час військових дій Донбасу було завдано збитків на суму 13 мільярдів гривень. Раніше повідомлялося, зазначалося, що станом на 1 жовтня 2017 року у Луганській області налічувалося більш як 7,5 тисяч пошкоджених та зруйнованих об'єктів. Загальна сума збитків становила 9 мільярдів гривень. Водночас у Донецькій області зруйнованими пошкодженими вважають щонайменше 7403 об'єкти. Сума матеріальних збитків становила, власне, 4 мільярди гривень. Разом із тим, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб говорив, що наразі немає реальної суми збитків від бойових дій на Донбасі. От, пане Олеже, ми говоримо там про певний політичний компонент мінських домовленостей, про миротворчу місію, про власне мирне врегулювання, так припинення вогню на Донбасі. А чи є десь посеред цього, знаєте, у цих документах, у цих розмовах, у цих заявах, у цих форматах питання відновлення, інфраструктурного відновлення? До прикладу. Є і підіймаються. Більш того, ті цифри, які ви назвали, ці цифри стосуються звільнених територій, фактично там, де підбиті результати, і мова йде про мільярди втрат, умовно кажучи, в Слов'янську, Краматорську тощо, там, де вже відновлено українську владу. А по окупованих територіях ця цифра не просто невідома, да, і навіть приблизно порахувати неможливо, оскільки немає можливості верифікації. І це стосується як приватної власності, так і державної, комунальної, тобто всіх форм власності і інфраструктури. І не тільки цього, ще є і завдані проблеми для екології, для епідеміологічної ситуації, тощо, які так само можна порахувати, умовно кажучи, в доларовому еквіваленті, подивитися, які це результати. І там будуть цифри дуже-дуже високі, і принаймні те, що вже говориться, подекуди лунають на деяких міжнародних майданчиках, цифри до трильйонів, фактично, в цілому втрат недополученої виручки і так далі тощо. А, на жаль, в нас говорять виключно про інфраструктурні речі, коли заходить мова про відновлення. У нас дуже часто сприймають відновлення території як відновлення дороги, лікарню, світло провести, воду підвести. А те, що є ціла низка потреб м'яких проєктів, так званих, які працювали без локальної ідентичності, соціальною згуртованістю, подоланням психологічної травми війни, роботою психологів з населенням, яке постраждало внаслідок війни, роботою з підвищенням довіри до органів місцевого самоврядування, до центральної влади, до військових тощо. Тобто відновленням території в повному обсязі. От про це у нас дуже рідко говорять і, на жаль, жодного бачення по цьому напрямку його реально і немає. Принаймні те, що ми бачимо в офіційних заявах ключових українських політичних діячів, подекуди вони навіть плутаються в формулюваннях, і одні говорять там про одні формулювання, інші про інші. В цифрах так само 3 різних цифри від 3 різних представників влади. Від законодавчої гілки влади одна цифра, від виконавчої інша, від силових відомств третя. Ну, само собою, це питання координації і питання відсутності реальної цілісної картинки. От без цілісної картинки неможливо підходити. Це приблизно так, як хтось вдома, якщо привести банальний приклад, починає варити борщ і варять всією сім'єю, ніхто не знає, хто що туди поклав, да? І не бачать. Знаєте, закрита кришка, і от хтось пройшов цибулю, кинув, хтось ще щось і так далі. В результаті що вийде? Вийде чорті що. От у нас в результаті наша політика стосовно Сходу України, стосовно деокупації території, реінтеграції, інтеграції. А це ж не тільки схід України. Ціла низка питань, які проявилися на Сході, це ті болючі питання, які стосуються всієї країни. І взагалі, в нас же немає, як в держави, 3 житті для того, щоб це послідовно вирішувати. Нам потрібно діяти як мінімум паралельно. У нас є проблеми з інтегративною політикою країни, тобто забезпеченням центру стрімких сил для інтеграції країни в цілому. У нас є проблема реінтеграції кризових територій. Це прифронтові території звільнені, де маємо демонструвати свою ефективність. Це території концентрації певного типу виробництва, бурштинний басейн, старопромислові регіони. Це регіони кризові прикордонні, наприклад, де контрабанда стала ключовим засобом існування не просто верств населення, а цілих населених пунктів. Відповідно, це все потребує специфічної політики, оскільки це все можна використати для послаблення держави, для агресії, для культурної агресії тощо. І є проблеми суто деокупаційні, тобто там, де присутні російські війська, там, де присутня пряма окупація. Це 3 рівні, на яких ми маємо діяти кумулятивно. Тобто, якщо ми щось приймаємо, якщо ми якусь дію
Ми маємо розуміти, як вона буде впливати на всіх трьох рівнях. Тільки в такому випадку ми зможемо адекватно реагувати на ситуацію, а не тільки тушити пожежі. Бо ми можемо стикнути з ситуацією, коли на схід вводяться миротворці, коли фактично ми рухаємось по плану, мовно кажучи, мирної реінтеграції, але не маючи ані бачення, ані відповідних інструментів, в нас Росія починає розхитувати інший регіон. Війна ж іде не за схід. Росії схід не потрібен. Росії навіть Крим до кінця не потрібен. Росії потрібно знищити український суверенітет. А якщо ми подивимося військову доктрину Російської Федерації, якщо ми подивимося їх ключові аналітичні роботи тих цінтенків, які обслуговують кремлівську еліту, якщо ми подивимося риторику російсько-політичної еліти за всі 20 років і подивимося просто історичні помилки, і ті граблі, на які ми неодноразово наступали, то ми бачимо, що для Росії українське питання – це є наріжним каменем їх імперськості. У Путіна іншого шансу на таку авантюру, скоріш за все, не просто за його політичне, а й за його фізичне життя не буде. Відповідно, якщо зараз він не дотискає питання України, то в такому випадку він не входить в історію як собиратель земель русських, а він в неї вляпується. Само собою, як ми думаємо, чисто психологічно, ця людина розуміє цю свою виделку історичну? Розуміє. Чи піде вона на деескалацію? Скоріше ні. Може імунітувати, може вигравати час, може змінювати мілітарні і немілітарні інструменти. Але тільки сильна Україна в повному своєму обсязі, виконуючи свої функції держави, в тому числі і захисту власних кордонів, віртуальних кордонів, фізичних кордонів, може бути запорукою того, що Російській Федерації не вдасться утримати за собою схід України і просунутися далі. Чи можемо ми говорити про сильну Україну, якщо, от, виходячи з ваших слів, у нас немає бачення не лише, скажімо, так ті компоненти, з яких складається взагалі процедура, а процес реінтеграції, деокупації території, тому що перед тим, як відновлювати ці території, відбудовувати, потрібно спершу їх повернути. Тобто, якщо у нас немає бачення, як ми будемо повертати території, то тоді звідки у нас може бути власне бачення того, звідки ми будемо, там, умовно кажучи, брати фінанси на те, щоб відбудувати домівки для людей, які постраждали від власне збройного конфлікту. То чому цього бачення немає і в кого воно має з'явитися? Тому що, знаєте, от перемога, ми ухвалили законопроект щодо так званої реінтеграції, деокупації Донбасу. Багато хто говорить, що там самого механізму реінтеграції, деокупації немає. Реінтеграція, не деокупація. Кого має бути це бачення і чому його немає? Ну, перш за все, коли ми говоримо про бачення повернення, реінтеграцію тощо, це пов'язані речі, оскільки якщо ми діємо в декількох площинах одночасно, то ми розуміємо весь цей спектр, і ми вже одночасно діємо на декілька площин з самого початку. Прикладом може бути приблизно питання стосовно Криму. Дуже болюче, але тим не менше. В який час Росія заполучила Крим? Чи тоді, коли вона вже захопила його військами, чи задовго до цього вона контролювала всі ключові процеси в Криму? Очевидним є, що контролювала вже задовго до того. Відповідно, навіть не контролюючи фізично, військово, можна контролювати інформаційний простір, культурний простір, економічний, фінансовий, логістичний тощо. Сучасна війна йде в багатьох площинах. Чому? Тому що суверенітет сучасної держави живе в багатьох площинах. Умовно кажучи, раніше не знали про кібервійну, тому що просто не було електростанцій, кібернебезпечних виробництв критичних тощо. Зараз можна однією хакерською атакою покласти всю систему оборони будь-якої держави. Або відімкнути в Києві електрику, це буде колапс просто-напросто. Відповідно, є інші засоби, яким чином можна діяти, навіть коли ти фізично контролюєш. Це вже системність. Так от бачення, якщо повертатися до нього, в нас є ціла низка інституцій державних, які б мали б цим займатися. Це і Інститут стратегічного планування при президенті України, це і Національна рада при президенті України з національної єдності, Рада національної єдності президентів. Це можу перелічити ще декілька інституцій, завершуючи цілим міністерством з питань окупованих територій і внутрішньопереміщених осіб. Тобто вся інфраструктура для цього номінально існує. Але проблема в тому, що в цілому держава Україна ще залишається на радянських коліщатах. І в нас в дійсності ми живемо не в Україні. От, знаєте, в нас є проблема, дуже часто з західними партнерами, коли спілкуєшся, росіяни просувають тезу про failed state, тобто державу, яка не відбулась. І отут приходиться пояснювати, що у нас є нація, яка відбулась, national building у нас відбувся, у нас є дуже сильна нація, але в дійсності наша держава, вона поки що залишається ще радянською, пов'язаною цією пуповиною з російською державою.
І відповідно ці інституції вони діють за тоталітарною моделлю. Директивна модель управління, коли заборонено все, окрім того, що дозволено. Коли чиновник не приймає рішення, якщо в нього немає бумажки. Якщо має бути бумажка, то її пустять по колу один рік гуляти по всіх інституціях, щоб не брати відповідальність. Тому в нас стратегія стосовно Сходу більше року кочувала по всім відносинам, яким тільки можливо собі уявити, в недрах Кабінету міністрів, для того, щоб її не підписувати, щоб не брати на себе відповідальність. Тому в нас будь-яка проблема, яку потрібно тут і зараз вирішувати, вона вирішується за наступним принципом. Зараз не буду проводити назву, але тільки годину тому спілкувався з однією людиною і при мені розмовляла з одним з міністерств українських, коли надіслали лист і інше все так далі. І міністерство каже, так, ми знаємо, так нам приходило, так ми розглянули, але ми нічого вам відповісти не можемо. Ваш запит у процесі обробки. Абсолютно вірно. Це не є нормальним. В таких умовах, що би ми не брали, чи політику деокупації, чи соціальну політику, чи охорону здоров'я, будь-яку сферу, ми стикаємося з одними і тими самими проблемами. Від цього старого апарату очікувати нової якості майже неможливо. Тому і має бути комплексна політика, починаючи від інтеграції, завершуючи деокупацію, коли ми розуміємо, що нам потрібно в державі в цілому змінити для того, щоб на цю ситуацію відповісти. Коли ми розуміємо, що нам потрібно змінити, ми одразу ж бачимо, що ця інституція, зміна цих правил гри, вона стосується не тільки отут, де ми зараз виживаємо, де в нас питання російських військ стоїть, а вона одразу вирішує цілу низку питань в інших сферах. Умовно кажучи, реєстрація для переселенця – це фактично вирок, оскільки якщо в тебе немає реєстрації, то ти цілі низки прав своїх громадянських ти позбавлений. Для іншого громадянина це просто проблема. Але якщо ми бачимо, що тут це кризово і вирішуємо, то знімаємо тягар, цеглу з шиї декількох мільйонів населення в цілому по країні, не тільки внутрішньопереміщених осіб. Приблизно таким чином комплексно маємо підходити. В нас же дуже часто політики виходять і починають говорити декларативні позиції абсолютно. Миротворці ведемо, все вирішиться. Нам потрібно пробити, нам потрібно домовитися. На міжнародному майданчику ми досягнули. Перепрошую, якщо ви не можете пояснити власному суспільству, який ваш план, то, відповідно, ви не маєте політики. Відповідно, якщо ви не маєте такої політики, то що ви комунікуєте, про що ви домовляєтесь? Якщо ви про щось домовитесь навіть закрито за дверима, ви це не зможете пояснити суспільству. Бо суспільство має бути готове, суспільство має розуміти, що відбувається. І тому ми починаємо танцювати на тих же граблях, на яких фактично весь час намагаємось бити чітку у питаннях Сходу України, очікуючи, що за нас хтось щось зробить. За нас не зроблять, тільки самі. Ви, пане Олеже, вже торкнулися соціальних питань. Власне, хотілося б додати інформації щодо цього. Європейський суд з прав людини виніс одне з перших рішень щодо порушення прав громадян унаслідок конфлікту на Донбасі. Про це йдеться у рішенні, копію якого має видання «Європейська правда». Страсбурзький суд об'єднав 7 схожих скарг від громадян України, які проживають у Донецьку. У рішенні суд визнав, що Україна не несе відповідальності за проблеми зі здійсненням судочинства в окремих регіонах Донецької та Луганської областей. Власне, до України позивалися 7 пенсіонерів та отримувачів соціальної допомоги, які припинили отримувати соціальні виплати з бюджету у 2014 році після окупації Донбасу. 3 з них у 2015-му звернулися до українського уряду щодо поновлення соціальних виплат. Інші цього не зробили. Жоден із позивачів не оскаржував в українських судах рішення уряду про припинення соціальних виплат, пояснивши це тим, що в Донецьку не діють органи української системи правосуддя. Через російську агресію всі суди були евакуйовані з території ОРДЛО. Саме на це донеччани поскаржилися до Страсбурга. На їхню думку, Україна обмежила їхні можливості звернутися до суду щодо відновлення соціальних виплат. Європейський суд з прав людини відхилив усі скарги, ставши на сторону України. Як бути, пане Олеже, зокрема з такими ситуаціями? Рішення отримали. Україна, вочевидь, дійсно не може нести відповідальність за ті дії, які вчиняються окупантами на території Сходу України, але ж ми розуміємо, що є соціальні питання, які потрібно вирішувати. Ті самі пенсіонери, ті самі люди, які отримують соціальні виплати. Яким чином вирішувати питання, побутові питання громадян на тих територіях? Безумовно, дуже складне питання, і хорошої відповіді простої на нього немає. У нас дуже часто не гребують тим, щоб на дуже складні питання давати якісь дуже прості відповіді. Їх немає. Є окупація. Само собою Україна не може здійснювати там майже жодних функцій на окупованих територіях, окрім як через віртуальний простір, і то його подекуди Російська Федерація блокує. Навіть ми пам'ятаємо хакерські DDoS-атаки на ресурси Українського центру незалежного оцінювання стосовно ЗНО для дітей, для яких створювали всі можливості для того, щоб вони могли дистанційно хоча б здати тести, підготуватися до них, отримати можливість навчання дистанційно тощо. Тому тут дуже складно. Але
Чи можуть отримати ці люди і, власне, весь цей спектр послуг, виїхавши з окупованих територій? Не можуть. Можуть з великими проблемами. Для мене просто є обурливими ситуації, коли я стикаюся з ними в обличчя, коли дитина виїжджає правдами-неправдами з Криму і в найближчому населеному пункті подає документи на те, щоб отримати паспорт, їй кажуть, ну окей, тепер через 6 місяців приїжджайте. Як? Ну, можливо, через 6 місяців буде. А ви якось повідомите? Ні. А як я повернусь без документів? Тобто людина там десь, я не знаю, за хабарі, якимось іншим чином, без документів виїжджає, щоб отримати свій перший паспорт в житті. А їй говорять, ну ми будемо перевіряти, чи існуєте ви тощо. Чи це нормально? Ні, не нормально. Людина виїжджає з окупованих територій, біжить від війни. Вона виїжджає, вона не може відкрити рахунок в банку, оскільки вона не є резидентом по Криму. Вибачте, ми вимагаємо від наших партнерів міжнародних, щоб вони вводили санкції стосовно Росії. Ми обурюємо, що вони не є достатньо сильними і послідовними в своєму утиску Російської Федерації і дотисканні її до зговірливості. Але в нас 3 роки діє вільна торгівельна зона Крим. І ми самі з нею нічого не можемо робити. Депутати обіцяють вже, я не пам'ятаю, скільки разів, до десяток доходить, що от ми зараз допрацюємо, ми її відмінимо. І все це заговорюється. І коли піднімається питання прийняття закону по окупованих територіях, ціла низка депутатів, топ-депутатів в парламенті починають бігати і з невластивою ним швидкістю і активністю проявляти зацікавленість в тому, щоб там не було згадано відміни свободної торгівельної зони Крим вільної. В нас ціла низка питань в тому, що люди, які виїжджають з окупованих територіях, вони і тут на територіях не можуть отримати цих послуг. От це проблема. І я з жахом очікую того моменту, коли хтось подасть позови реально от по цих речах. І тут не факт, що Міжнародний суд стане на наш бік. І це проблема того, що ми 3 роки не називали війну війною, того, що ми намагалися весь час видумати якісь милиці для того, щоб не виконувати власні функції. Це не привілей когось. Це прямий зобов'язок української держави виконувати ці зобов'язання стосовно громадян. Ми можемо їх на певний час десь обмежувати, щось так далі. Війна, зрозуміло. Але ж це не знімає в цілому відповідальність з української держави за те, що вона має бути людиноцентричною. Само собою, на окупованих ми не можемо пенсію оплачувати. Але чому ми створюємо 1001 коло пекла для людей, які виїхали з території? Умовно кажучи, пенсіонери виїжджають, отримують пенсію, потім вони потрапляють до таких списків, їм зрізають пенсію, вони про це дізнаються постфактум. Я знаю таких ситуацій декілька, особисто знаю, коли люди залишалися, пенсіонери хворі, 30 гривень в кармані, і розуміють, що їм пенсія не прийшла, вони чекали 5-6 днів, можливо, затримують. І після чого вони взагалі без грошей, в винайманій квартирі, десь, умовно кажучи, в Харкові, Дніпропетровську, і куди їм йти, куди податися. Вони працювали там по 40 років на цю пенсію. Оце неприйнятно. І це вже проблема української держави системна. І тут не тільки переселенці страждають, це ті ж проблеми, з якими стикаються всі громадяни в Україні. Просто для переселенців вони більш жорсткі і є проблеми виживання, не більш того. Ну і завершувати нашу розмову, власне, будемо з тим, з чого починали. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг повідомив, що цього тижня зустрічатиметься із президентом України Петром Порошенком на полях Мюнхенської конференції з безпеки, про яку ми вже згадували. Власне, про це він сьогодні сказав на прес-конференції перед засіданням міністрів країн НАТО. За словами Столтенберга, НАТО продовжуватиме надавати підтримку Україні. Ну а раніше заступник голови адміністрації президента Костянтин Єлісєєв в ефірі одного з телеканалів також анонсував зустрічі глави держави з іншими світовими лідерами на полях Мюнхена, у тому числі не виключив зустрічі із канцлером Німеччини Ангелою Меркель, під час якої могли бути обговорені питання подальшого залучення Німеччини до врегулювання ситуації на Донбасі і нові ініціативи, які закладені у коаліційній угоді німецькій. Зокрема, йдеться про розгортання миротворчої місії. Власне, генсек НАТО і президент Порошенко, чого можна чекати від цієї зустрічі, так само хочу вас запитати. Ну і, власне, чи відчуваємо ми своє бажання ще до НАТО вступати? Ну, і чи готова НАТО нас прийняти? Згідно з соціологією, більша частина українського суспільства не просто готова, а жадає
вступу України в НАТО. Російська агресія тільки підбурила ці настрої, навпаки, їх укорінила. Вже немає великої різниці між Сходом, Заходом, Північчю, Півдню. Є консенсус українців на цьому. Але очевидно, що НАТО не готово до прийняття України, і це говориться відкрито абсолютно. Є об'єктивні причини, ніхто не хоче приймати до себе країну з військовою агресією на своїх теренах, і це відповідає і установчим документам самого НАТО, з одного боку. З іншого боку, Україна є доволі великою державою з великою кількісно великою армією, застарілою зброєю, застарілою системою управління. Зрештою, все це може послугувати дуже серйозним викликом для самої єдності всередині НАТО. І цього так само не хочуть. Занадто сильні ризики від України. Але для нас є навіть бажаним і потрібним не тільки не сам вступ в НАТО, скільки синхронізація стандартів з НАТО і досягнення цього рівня. Якщо ми вибудували б свою армію за стандартами НАТО, і вона б нічим не відрізнялася від, умовно кажучи, там британської, французької тощо армій, то я не думаю, що в нас стояло би питання того, чи доєднуємось ми до НАТО чи ні. У нас був би такий рівень інтеграції, можливості співпраці в різних військових операціях і мілітарних, і немілітарних, що навіть би ніхто б не помічав того, чи ми є, чи ми ні. Умовно кажучи, Швейцарія не є в Європейському Союзі, але це швейцарців не сильно то обходить. І питання вступу не стоїть, оскільки їх рівень життя і так достатній для того, щоб не говорити про це. Власне, наразі наш ефірний час вже вичерпався. Я вам дякую, пане Олеже, за розмову, за візит до нашої студії. Спасибі. Політолог Олег Саакян був гостем цієї ефірної години, а за 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР продовжить «Заман» у викладі Софії Абляєвої. Згодом у цій студії з'явиться міжнародний експерт Ганна Шелест. Залишайтеся із АТР.